Виробництво світлодіодного обладнання, розробки наукового парку, які можуть бути запропоновані провідним підприємством, енергоощадне обладнання, що його вже виробляють на Тернопільщині – усе це і чимало іншого може увійти до державної програми активізації розвитку економіки України на 2013-2014 роки, переконана влада. За підрахунками Міністерства аграрної політики і продовольства України, реалізація в рамках цієї програми лише кількох проєктів по Тернопільській області, а це будівництво тепличного комплексу, друга черга, у Синькові 30 гектарів, це будівництво 5 тваринницьких комплексів, які будуть підтримані фінансово, це будівництво або реконструкція 2 спиртових заводів під виробництво біоетанолу, це програми підтримки садівництва і інші напрямки роботи, які заявлені у програмі, дозволять нам наростити обсяг виробництва регіонального продукту, тобто внутрішнього підприємства в нашій області на суму майже 1,5 мільярда гривень. Аби все це стало реальністю, необхідно, щоб запропоновані проекти увійшли до державної програми активізації розвитку економіки України на 2013-2014 роки, тобто зацікавили і владу, і інвесторів. Однак якість проектів, що подаються бізнесом на Тернопіллі і можуть бути фінансово підтримані під гарантії держави, наразі дуже низька, каже Василь Гицько, і демонструє приклади, як це треба робити. Ось проект агромістечка у Сербії, українського міжнародного рекреаційного центру на Арабатській стрілці, що вже увійшов до державної програми, а ще презентація Автономної Республіки Крим. От такі проекти, вони безперечно будуть підтримуватися. А заявки, типу, хотів би зробити то, невідомо під що, безперечно, що вони підтримані не будуть. Досить хороші шанси на підтримку має місто, зокрема комунальні підприємства міста. Це по програмах модернізації теплокомуненерго, це по програмах модернізації, які пропонуються нашим водоканалам, це програма модернізації тролейбусів по місту Тернополю. Якщо охочі подати проект до державної програми знайдуться, заступник голови Тернопільської облдержадміністрації пообіцяв підтримку і допомогу фахівців у підготовці якісного проекту.